На Японію насувається чергове стихійне лихо. Цього разу це тайфун Тра... трамі. Україні вже скасовані майже дві сотні авіарейсів. Поки що ураган перебуває за 400 кілометрів від острова Міяко на півдні префектури. Океанава швидкість вітру в центрі стихії сягає 45 метрів за секунду. За прогнозами метеорологів, трамі накриє захід Японії у неділю принесе з собою сильні дощі і шторм. Синоптики припускають, зараз випаде до метра опадів.